На календарі 25 липня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 22 хвилини, захід о 20 годині 33 хвилини. Тривалість дня 15 годин 11 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде 11-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Михайло, Федір, Арсен, Марія, Вероніка. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними спостереженнями, якщо хмари потяглися по небу смугами, буде дощ. Небо в багрянцях передвіщає гарний ранок, але пізніше таки задощить. А ось якою буде погода сьогодні, 25 липня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде сонячна та спекотна погода, без опадів. Вітер західний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть в межах 20-27 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 32-34 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 26 градусів вище нуля, а в день температура повітря становитиме від 30 до 34 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 1959 році, а мінімальна 12 градусів тепла у 1956 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 25 липня? Овни. Життєвий потенціал на високому рівні. Сміливо беріться за будь-яку справу, ймовірність успіху дуже велика. Удача посміхається овнам творчих професій. Можливе важливе знайомство або несподіваний збіг обставин, який сприятливо позначиться на розвитку справ. Тельці. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Не поспішайте приймати поспішних рішень. Не шукайте компромісів. Пустіть все по течії, і доля сама підкаже потрібне рішення. Близнюки. Важкий і небезпечний день. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Сварка може розростися до повного розриву відносин. Можливо, погіршення самопочуття. Зверніть увагу на здоров'я. Раки. Несприятливий день, не варто робити важливих необоротних вчинків, що особливо стосуються грошей. Цей день може бути відзначений невдоволенням оточуючих. Леви. День сприятливий для початку нової справи, подорожей, кар'єри. Рішуче приступайте до здійснення своїх планів. Ймовірність успіху дуже велика. Зірки обіцяють успіх у всіх починаннях, проте не слід проявляти марнотратство. Ви можете викинути гроші на вітер. Діви. Терпіння, витримка і працьовитість дозволять отримати допомогу начальства, покровителя або партнера по бізнесу. Життєвий потенціал на високому рівні. Не виключено, що в другій половині дня ви зможете вирішити проблеми особистого життя. Терези. Критичний день, можливі обмани і брехливі обіцянки. Досить ймовірно, що вас чекає нове захоплення, яке закінчиться сльозами та образами. Цей день може подарувати вам романтичну зустріч. Скорпіони. День сприятливий для активної діяльності, фізичних навантажень. Незважаючи на можливі перешкоди, ви зможете заглибитися в роботу та поліпшити своє матеріальне становище. Рекомендується приділити велику увагу дому та зробити важливі покупки. Стрільці. Важкий та небезпечний день. Сварка з близькою людиною може розростися до повного розриву відносин. Зверніть увагу на здоров'я, ймовірне погіршення самопочуття. Козероги. Зірки попереджають, що ви повинні приділити увагу власному здоров'ю або здоров'ю близьких людей. Несприятливе розташування планет визначить різкі зміни настрою, емоційні зриви. Остерігайтеся нових контактів з особами протилежної статі. Водолії. Суперечливий день, що несе як позитивні, так і негативні тенденції. У фінансовій сфері намічається підйом, однак непередбачені витрати поглинуть більшу частку прибутку. Ймовірно, нове знайомство, але не поспішайте до нових любовних перемог. Можливі тяжкі наслідки. Риби. Сьогодні зросте чарівність риб і їх сексуальний потенціал. Інтуїтивне проникнення в почуття оточуючих, привабливість і творчий оригінальний погляд на речі зможуть розташувати до риб навколишнє середовище. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!